На щастя, в нас зараз з базовими потребами, з голодом, холодом, фізичною небезпекою, ну, дякувати Богу, наразі принаймні все спокійно. Власне, основна точка болю – це хтось нас не любить, хтось нас не помічає, хтось мене не помічає, хтось мене не визнає, хтось не дає мені свого часу чи уваги. І це все, власне, стосункові аспекти. Власне, подивитися, що ми можемо управляти, чим ми можемо управляти в стосунках, як стосунки реалізовуються в бізнесі. Буде частинка така трошки більш психологічна, частинка більше бізнесова, про те, як, власне, стосунки дуже прямо конвертуються в успіх. Власне, якщо ми туди прикладаємо певні зусилля і на щось впливаємо, щось, власне, робимо зі стосунками. Тому що, якщо ви маєте ідею, що ви не є в стосунках, навіть коли просто, теж було, ми зараз вже в стосунках. І в залежності від того, яку позицію ви виберете, ну, умовно, задавати питання, чи слухати, чи паралельно дивитись телефон, ваше право, але від цього буде рівень, не знаю, задоволеності нашими стосунками, які на ту годинку чи скільки складуться. Ми весь час є в стосунках. Хочемо ми того чи ні? Ярко про мене сказав, так, я колись була ближче до ІТ, зараз я ближче, власне, до психології. Це робота з людьми в різних форматах, індивідуальний, груповий, тренінги, консультування, робота з компаніями, з організаціями. І чому я про це говорю, я трошки пояснила, і вже так, заходячи в тему, власне, дуже видно, відчутно про те, що ми істоти соціальні. Ми з якоїсь своєї історії можемо вибирати, звичайно, сідати в куточок, і щоб нас ніхто не рухав. Але, власне, ми сідаємо в куточок, тому що теж чомусь, бо вже щось сталося. Якби з нами все було, не знаю, гарно і спокійно, ми б, імовірно, не вибирали сідати в куточок, а ми б якось вибирали взаємодіяти. І за останніми дослідженнями про мозок, власне, мозок у нас такий великий, зокрема той же неокортекс, не для того, щоб рахувати логарифмічні рівняння, а, власне, для того, щоб... Чесно, логарифмічні рівняння з'явилися років скільки там, ну 200-300, там нехай 400 тому. Мозок почав формуватись більшим, як ви думаєте, для чого? Що складніше за логарифмічні рівняння ми опрацьовуємо постійно? Стосунки в племені. Власне, ми істоти соціальні, ми кожен живемо в своєму племені. Компанії, команди, сім'ї, що завгодно, всі соціальні групи – це наше плем'я. І в голові в нас постійно є купа інших мавп, які в нашій голові щось там собі роблять, з нами щось роблять. А найбільша біда, знаєте, в чому? От власне те, що Маєчка казала, що ми не завжди контактуємо прямо з людиною. От з дитиною неможливо не контактувати, вона побачить, що ми не в контакті. З дорослими можна. І це теж наш захисний механізм, тому що якщо б ми з кожним входили в контакт, після, ну от я працюю, власне, контактом, після 3 годин роботи мені треба вийти подихати. Ну, бо коли ми в контакті, ми даємо і беремо багато енергії, ми опрацьовуємо, ми робимо велику роботу. Наш мозок – це орган, який тратить найбільше енергії, і купа еволюційних механізмів скерована на те, щоб скоротити, зекономити цю енергію. Що він робить? Ми в дитинстві навчаємося якихось моделей стосунків, і потім ці моделі прив'язуються до тих мавп, які на даний момент в нашій голові. От я бачу вас і думаю, о, моя тітонька, там, не знаю, хороша, приємна тітонька. Когось побачу, думаю, а ні, він на мене якось так дивиться, як той-то, той-то. Ми не завжди помічаємо реальних людей, і не завжди ми будуємо стосунки з реальними людьми. Дуже часто ми будуємо стосунки з тими образами, які маємо в голові, спроєктовані з якихось попередніх. Це не конче там живе вся мама чи вся бабця. Там буде якийсь кусочок мами проявлятися так, кусочок бабці так, кусочок дідуся так, і так далі, і так далі, і так далі. І якщо в задачу ми заходимо з повною увагою переважно, це, власне, якщо дивитися на айтішне творче середовище, задачі цікаві. В задачі ми йдемо і дивимося, як там, власне, логарифмічне рівняння само не розв'яжеться. Стосунки в цей час з уваги випадають. І що ми потім кажемо? Він чомусь до мене так ставиться. Чи він чомусь на мене умовно накричав. Власне, часто якісь зміни в стосунках або взагалі якісь дії в стосунках для нас стають несподіванкою, бо ми просто туди не дивилися. Ми якось взаємодіяли з тими мавпочками в голові, стосунки якось собі розвивались, бо люди на другій стороні теж взаємодіяли з своїми мавпочками, а потім в нас щось сталося.
Він від мене пішов, він на мене накричав, мені не хоче піднімати зарплату і так далі, і так далі, і так далі. Власне, про те, що трошки уважніше давайте бути до тих своїх мавпочок і до реальних людей, з якими ми взаємодіємо тут. Як ви думаєте, скільки в нас, так приблизно, яке плем'я в нас живе в голові? Скільки ми осяжні опрацювати? 150. Власне, розмір племені 150. От оця вся оця штука, да, для того біжи, там, не знаю, здавайся, замирай. А оця вся штука для того, щоб проаналізувати, хто як подивився, хто як затримав дихання, хто як усміхнувся, хто куди, хто з ким, і як це на мене потім вплине. Бо важливо ж не хто з ким, а як воно на мене потім вплине. Це теж наш інструмент зручного виживання. Емоції важать. Очевидно, після якби сумнівів нема. І як вони важать, якщо так трошки і до бізнесу, і до всіх групових стосунків, власне, на основі емоцій ми приймаємо рішення, ми діємо, тобто емоції – це регулятори поведінки. Що я відчуваю, так я дію. Якщо я боюсь, да, я або замикаюсь, або агресую. Якщо я соромлюсь, імовірно, я замикаюсь. Якщо я тішуся, я тут буду ходити, танцювати, бути щаслива. Власне, емоції нас підштовхують, нам дають енергію фактично на те, щоб робити якийсь наступний крок. І, власне, теж підказують, який крок в цій ситуації для нас був би помічний. Без емоцій не працюють правила і домовленості. Власне, дуже хотілося б думати, що ми істоти логічні. Що якщо ми про щось домовилися, ну ми домовилися, значить так буде. Ха-ха. Так буде якийсь час. Потім ми починаємо розповзатися і намагатися захопити трошки більше. Це природньо. Ну, бо ми маємо, знову ж таки, домінування, розмноження, виживання. Якщо можна трошки більше захопити, ну то чого ні. Це приклад, чому не працюють правила дорожнього руху. Ну, тому що ми до них так ставимося, що треба ставити бетонні кулі. І часом єдиним способом щось обмежити, врегулювати, якщо немає ставлення, якщо немає почуття, якщо немає емоцій, це тільки фізичне обмеження. Ми можемо закрити двері, поставити бетонну кулю, шлагбаум, ще щось. Ну, бо якщо я ставлю на тротуар і мене не штрафують, що я буду робити? Буду продовжувати ставити. В бізнесі то саме. Про що б ви не домовилися з клієнтом, які б контракти не писали, якщо він не хоче з вами співпрацювати, не хоче, не вміє, ви не даєтесь, що завгодно відбувається, контракти і правила, і договори, і закони не працюють без нашого, власне, оцей емоційно-інвестиційних. Ставлення – це теж про певний імідж, ну, бренд – це такий голосний імідж. Я думала, що ми будемо говорити більше про менеджмент. Власне, якщо про менеджмент, не завжди ж керівник стоїть над вами. Але ви чомусь роботу продовжуєте робити. І частково через те, що ви не хочете його розчарувати, підвести, ви його боїтесь, він вас соромить, він викликає почуття провини. Власне, якийсь образ, тобто якась чергова мавпа в вашій голові, вас мотивує тим чи іншим чином робити роботу в той момент, коли вона над вами не стоїть. Лагідніший, м'якший приклад, до якогось моменту в універі ви працюєте на заліковку, потім ставлення, виражене в заліковці, працює на вас. Ми всі формуємо якийсь імідж, ми всі формуємо якесь ставлення, яке потім до нас прихиляє нейтрально чи відштовхує інших людей. Це про те, що працює незалежно від того, ми це робимо свідомо чи несвідомо. Ми все рівно це маємо. Якщо розумно, це називається трансферентні характеристики, але не так важливо. Тобто кожен викликає якусь реакцію. Умовно, зі мною ви, там, захочеться, а може і не захочеться, поговорити про щось чи про не поговорити про щось інше, з кимось іншим про щось. Ми з кожним будуємо персональні стосунки. Базуючись, да, звичайно, на ту зграю образів, яка є в нас в голові. Якщо ми, власне, вміємо управляти стосунками, було чудове питання про те, що емоційний інтелект – це ж бізнес-інструмент, так, це може бути нашою конкурентною перевагою. Якщо я усвідомлюю, що я роблю для того, щоб стосунки відбувались або не відбувались,
якщо я вмію якимось чином, власне, врегульовувати свій прояв емоцій, це є моєю конкурентною перевагою. Це не те, що з несвідомих якихось мотивів намагатись всім подобатись, умовно, це теж побудова стосунків, чи з несвідомих всіх залякувати, а, власне, свідомо розуміти, яке ставлення до себе я викликаю і наскільки, до якої межі я можу цим управляти. Дуже проста демонстрація, я стою тут і говорю спокійно, якщо би я підійшла і говорила якось так, чи якесь міняється ваше сприйняття мене? Ми управляємо ставленням інших людей, не прямо впливаючи на їхню психіку і емоції, а щось роблячи з собою. Прямий вплив на психіку, знаєте? Алкоголь, електричний струм, хімічні речовини. В бізнесі ми цього в робочий час зазвичай да, не робимо. Да, тобто клієнта можна там споїти, напевно, до повної втрати контролю, щоб він з вами був у всьому згоден, але на ранок він спитається, що це було. Угу. Власне, тільки тим, які ми регулюємо дистанцію і все інше в стосунках. Стосунки – абстракція певна. Да, це, власне, емоція, якесь ставлення. Чим там можна управляти? Власне, для того, щоб трошки розкласти, на що ми можемо впливати, ми точно можемо впливати на дистанцію. Дистанцію як вертикальну, так і горизонтальну. Наскільки я близько, чи якби я стояла на табуреточці, як би це міняло контакт. І часто стосунки не складаються не тому, що люди підходять чи не підходять, а тому, що вони вибирають не ту дистанцію. Бо з кимось в мене будуть прекрасні стосунки, якщо ми бачимося раз в півроку по 15 хвилин, а когось мені буде дуже бракувати. І, власне, те, що ми бачимося по півроку, створюватиме напруження в стосунках. Зрозуміло, що це має бути адекватно, релевантно для обох, не тільки для одного. Власне, в стосунках, от попробуйте, не знаю, вибрати, можливо, собі якісь значимі для вас стосунки, подивитися, в яких відстанях, по горизонталі, по вертикалі. По вертикалі – це оцей приклад про оправдовування. Дуже часто оправдовування йде щось з дитячої позиції. Якщо хтось мені каже, що це вечори, яка у вас тут атмосфера, чи всі не усміхаються, я можу меншати. Власне, в мене може включатися якась велика мавпа в голові, і я там буду казати, ну, а що, печеньки вже не працюють? Власне, яка дистанція вертикальна, яка дистанція горизонтальна? Чи ми заблизько, чи задалеко? Чи ми тут, чи ми тут? Ок. Якщо є питання, перебивайте, питайтеся. Питання. Прошу. Щодо іміджу і бренду. Угу. Є ж таке поняття, як симулякри. Вони... Да. Як вони до того відносяться? Так само. Ми не завжди, власне, маємо енергію розбиратися з чимось. Це теж якась реакція, яка запускає якийсь наш процес в голові. Да, ми зараз ставимося згрубша, маємо певне ставлення до симулякра, якщо так сказати. Да, бо ми там не дуже знаємо, яке там м'ясо всередині, ну, чим там мавпа пахне. Друга частинка стосунків. Стосунки мають сенс через обмін. Якби ми могли виживати самі, ми б собі жили самі. Але переважно в когось є щось, що нам потрібне. І ми б не чулися цінними і важливими, якби в нас не було чогось, що цінне іншим. Власне, стосунки – це постійний обмін. І це може бути як про емоційний обмін, це може бути про матеріальний обмін, часовий, уваги. Тобто, власне, те, що є цінне для тих, хто є в стосунках, буде об'єктом обміну. Зараз ви мене слухаєте, ми обмінюємось. Я пробую вас, не знаю, розважити, я так дуже умовно скажу. Ви даєте мені свій час і увагу. І наші стосунки триватимуть, поки для обох сторін обмін буде сприйматись суб'єктивно вигідним. Поки мені буде здавати, що я отримую більше, ніж я вам даю, і вам буде здавати, що ви отримуєте більше, ніж ви мені даєте. Суб'єктивно, бо це ж неможливо поміряти. Те саме ми робимо на роботі. Коли ми приходимо в організацію,
ми лишаємося в організації, поки нам з нею краще, ніж без неї. Бо організація що для нас робить? Ми теж обмінюємося. Організація для нас шукає роботу. Організовує робоче місце. Якимось чином, не знаю, звідкись бере гроші, щоб нам заплатити. А ми приходимо, ми видаємо свій час, знання, навички. І поки цей обмін взаємовигідний, суб'єктивно вигідний, все буде ок. Плюс купа оцих от нематеріальних речей. Я можу прийти, да, за робочим місцем, роботою, грішми, і щоб мене любили, і щоб мене хвалили, чи щоб мене краще не помічали, і мені так буде найспокійніше. Власне, мої печеньки, оці от емоційні, будуть мої печеньки. І поки цей обмін ок, я буду лишатися в цій організації, в цьому проєкті чи в цьому бізнесі, чи в сім'ї, чи з друзями, чи де завгодно. Власне, стосунки – це завжди про обмін. І добре собі питатись, себе питатись, власне, що я отримую в конкретно цих і цих стосунках, і що я даю. Бо коли я даю, це визнання мені. Якщо я щось можу дати, ну, теж круто. Ви мені даєте, це теж визнання. Ви це маєте, ви це можете дати. Ми б не існували один без одного. І стосунки неможливі без довіри. Бо коли кожен з нас в своїй якійсь печерці, ми ніяк не доторкаємося, власне, коли контакту нема, стосунків теж нема. Довіра – хороша основа для стосунків. Недовіра, ну, зрозуміло, значно гірша. Довіра – це, власне, бути готовим помічати, розуміти, що ви всі інші, і якось вірити собі, що ви з цією іншістю теж справитесь. Це не про те, що всі чудові і прекрасні. Те, що всі інші, але в мене теж вистачить ресурсу цю іншість опрацювати. Ми маємо, звичайно, якусь безумовну довіру. Коли я йду до стоматолога, я сподіваюся, що він вміє лікувати зуби. Коли я сідаю в літак, я теж сподіваюся, що пілот є, там, не знаю, притомний, і не там стюардесою на колінах. Ну, є якісь моменти безумовної довіри, якщо це те, що спрацьовує на людей в уніформі. Якщо він в уніформі, значить, ну, ми туди автоматично віддаємо цю довіру. Хоча зараз, ну, теж купа питань. І щоб стосунки відбулися, має бути якийсь рівень агресії. Тут я, може, кілька слів проговорю, що я маю на увазі, коли говорю агресія, бо я говорю агресія в гештальтійському сенсі. В гештальті, власне, агресія – це вітальність, це рух до. Агресію, прогресію, регресію – назад, агресію – рух до. Власне, бажання. Для того, щоб стосунки відбулися, я маю мати цю енергію руху до. Я маю щось від вас хотіти. Бо якщо я кажу, мені від вас нічого не треба, це погана основа для стосунків. Мені має бути від вас чогось потрібно. Власне, чому складно будувати стосунки з людьми, які прекрасно з усім справляються? Бо не ясно. Власне, от це теж такий парадокс. Ми пробуємо збудувати себе ідеальними, незалежними, автономними. Ну, чим я крутіше, незалежніше і сама справляюсь, це про успішність. А потім питаємося, чому мене ніхто не любить? А нащо? В тебе все є. Ти від мене нічого не хочеш. Власне, коли ми будуємо ідеальний образ, ми обриваємо якусь частину цих обмінів, які могли би ставатися. Агресія йде сюди, а не мені від вас щось треба. Теж, якщо питання перебивайте, зупиняйте. Як воно працює в бізнесі? Так само. Це певна ілюзія, що бізнес чимось відрізняється від наших інших соціальних груп. Тут задіяні гроші як додатковий елемент, який теж є частиною стосунків. Бо якщо ви подумаєте про гроші і подумаєте, яке у вас ставлення до грошей, з грішми ми теж маємо якісь стосунки. Хтось їх хоче, але боїться. Хтось без них не може, це певна залежність. Хтось каже, та я і без грошей справлюся. Власне, ми там продукуємо ті самі моделі, які ми продукуємо з людьми. Бо стосунки – це теж те, чого ми навчаємося. Приблизно так, як логарифмічних рівнянь. От як ми навчилися ставитися, так ми і будемо потім ставитися. Ключове, напевно, поняття для бізнесу в полі стосунків – це соціальний капітал, і я на ньому трошки більше зупинюсь. Власне, ми говоримо про людей як капітал, ми розуміємо, що гроші та матеріальне обладнання – це теж капітал. От соціальний капітал, чи є якісь версії, гіпотези, що б це могло бути? Можете, наскільки?
тільки люди разом можуть видати більший продуктивний результат, ніж поодинці? В точку. Абсолютно. Власне, соціальний капітал, якщо так сказати, це от ви повторюєте фактично означення Фукуями. Це те, наскільки люди разом можуть щось зробити. Користуючись ресурсами, нормами, цінностями, які є. Власне, умовно кажучи, від того, які установки в нас в голові, скільки енергії, скільки агресії ми вкладаємо в побудову стосунків, тим, якими цінностями ми керуємося, умовно, ми більше боїмося чи ми більше хочемо, тим інший результат ми разом створимо. Можна про синергію говорити? Можна. Власне, синергія – це багато соціального капіталу. Це коли стосунки і задачі склалися. Власне, що соціальний капітал дозволяє зробити ці задачі. Часто про соціальний капітал говорять, власне, на рівні ресурсів. Це скільки людей я знаю і як вони до мене ставляться. Це теж частина соціального капіталу, це, власне, частина ресурсів. Я, умовно, там багатьох знаю, я можу попросити про допомогу, до мене є якесь ставлення, якщо б я закривала вакансії, я б якось могла попитатися, і це було б набагато швидше, ніж я була б новачком в цьому полі. Але дуже важливо, власне, норми і правила. Власне, як ми несвідомо чи свідомо ставимося до інших людей. Тепер про сумне. На жаль, власне, в Україні це частина наших норм і правил. 80% опитаних вважають, що заради кар'єри, влади чи грошей люди готові на негідність. Це 2015 рік. 40% вважають, що за дуже великі гроші люди готові на все. Це така драматична частинка. Менш драматична. Я живу в багатоповерхівці, де люди собі живуть в квартирах, і дуже цікаво ставляться до спільного простору, як сходових кліток. І в нас дуже, як би так сказати, творчо адаптовані мешканці. Бо вони виходять палити на сходову клітку, а вони не хочуть почуватися поганими, кидаючи недопалки на траву. Вони їх запекають в міжвікна. Тобто вони і соціальну норму виконали, вони не викинули. І до хати недопалок не понесли. Це теж соціальна норма і правила, в якій ми зараз живемо. Це про те, що якщо я буду просити про допомогу, скільки людей на неї на моє прохання відгукнуться. Це, власне, про великий рівень довіри і ще чого – відповідальності за спільний простір. Бо інші творчо адаптовані мешканці мого будинку, вони складають недопалки просто в куточку на сходах. Ну, щоб прибиральниці було простіше їх замести. Це турбота. Вони ж подумали про прибиральницю. Розумієте? І це, на жаль, власне, та реальність, якій ми є, теж відповідь чому. Я допускаю, що це, власне, наша травмованість попередніми історичними подіями, коли нашу традиційну колективістську культуру поламали, вона і так не дуже досконала колективістська, її ще й там поламали, плюс фізичні винищення, тобто порушена безпека, і ми якось так воліємо жити в своїх нірках і розповідати іншим, що вони мають робити. Бо так безпечніше. Поки що так. І тут добре би розуміти, що ми маємо, щоб могти рухатись далі. Це про соціум. Тут ще одне слайди про те, яка була динаміка, да, не тільки по 10-й рік, а власне, кому ми довіряємо. Бачимо, в сім'ї та родині, в принципі, ок. Ну, такі відносно. Добре. Співвітчизники, сусіди, колеги. І от в тих організаціях, де йде увага на побудову соціального капіталу, стосунки в середньому кращі. Люди більше довіряють, люди краще співпрацюють, люди, власне, створюють більше результат. Там, де менше уваги приділяється стосункам, приділяється задачі чи виживанням, там ця цифра буде в середньому нижче. Якісь докази про те, що соціальний капітал, наше внутрішнє щастя і довіра до інших працюють в бізнесі через цифри інших досліджень. Власне,
Harvard Business Review каже, що в організаціях, де є довіра, на 300% більше інновацій. Як думаєте, що? Як інновації зв'язані з довірою? Не знаю. Бо можна відкритися і творити. Це не про страх помилки, це про можливість творити. На 44% утримуються працівники. Ну, бо їм добре, вони залучені, вони розуміють, обмін для них суб'єктивно вигідний. На 37% більше продаж, бо продають не продавці, продають працівники. Якщо я вірю в свій продукт, я підтримуватиму імідж, бо, власне, чому ми тяжко продаємо? Бо ми до кінця не віримо, що, ну, умовно, ми хороші. Якщо я вірю, що ми робимо щось хороше, це ж приємно показати і поділитися. На 31% зростає продуктивність, на 25% менше вигоряння, бо там, власне, є реальна турбота, на 66% менше вихідних в зв'язку з хворобою. Це не про те, що люди... Це і про те, що люди менше хворіють, бо, власне, якщо більше вигорають, то й більше хворіють. Але якщо б у вас от такий був середній низенький рівень залученості і трішки заболіла голова, що б ви подумали? Та ну його. Якщо б вам було важливо прийти на роботу, я не про те, що треба працювати, коли болить голова. Треба берегти себе і любити. Але про те, що коли вибір такий сумнівний і неоднозначний, якщо я не горю роботою, якщо мені байдуже, що там відбувається, я лишуся вдома. Якщо мені не байдуже, я прийду. Або з дому якимось чином поможу. Власне, величезні втрати на цьому, є слово абсентеїзм, відсутність, хворобі, випадкові дей-офи, такі урджентні дей-офи. Я сьогодні не прийду на роботу. І на 51% менше пленість кадрів. От дві останніх цифри – це прямі гроші. Бо якщо менше пленість кадрів, на чому ми сильно економимо? На рекрутингу. Якщо менше вихідних зв'язку з хворобою, на чому ми економимо? Ми не передаємо умовно свою роботу, ми не допомагаємо інших, менше горить все середовище, бо якщо когось сьогодні нема, хтось цей кусочок роботи має зробити. І часто цю роботу бере на себе керівник, ну, бо він відповідальний за результат. І тоді він умовно своєю зарплатою робить дешевшу роботу. І це дуже економічно невигідно. Передачу знань, те, що перших три місяці... Абсолютно. І перших три місяці людина не може працювати на 100% продуктивності. Це колосальні втрати. Є ще одне дослідження, яке каже, що збільшення залученості на 5% додає 0,7% прибутку. Залученість. Чисто емоційна складова. Зараз трошки про інші дані, про підхід. Є окремий, власне, управлінський підхід, є інститут, 40 років вони працюють, позиціонують себе як дослідницький інститут, а не як консалтерська організація. Анрі Саваль, французький, не знаю, менеджер, він професор, розробив і вдосконалював свою модель, воно так близько до комунізму, капіталізму з людським обличчям. А, власне, досліджував організації, постійно дивився, що можна ще покращити. І помічав, що найбільше втрат стається, от, власне, в точках взаємодії, в таких шести областях, називаючи дисфункції, в управлінні часом, чи я розпоряджаюсь своїм часом, чи хтось інший розпоряджається моїм часом, і на що ми витрачаємо час, чи на рутину гасіння пожеж, чи на стратегію. Організація праці, чи для того, щоб зробити свою роботу, мою роботу, наскільки я залежна від інших. Умови праці, це не про стосунки, але це про те, що якщо мені байдуже, що де лежить, то й комфорту буде в рази менше. Про те, чи людина достатньо навчена, про те, як ми комунікуємо і знаємо, що робити, умови, які в нас цілі. І про те, чи ми розуміємо стратегію, і чи ми достатньо залучені в виконання стратегії. І, власне, ключовий підхід ІСОРу, СІМ, ІСОР, СІМ англійською, ІСОР французькою, що вони кажуть, що можна, виявивши дисфункції, навчивши команду працювати з цими дисфункціями, з виправленням цих дисфункцій,
можна прихованих витрат, тобто недозаробленого або перевитраченого, відновити, тобто повернути, умовно, крові в організацію, грошової крові, від 20 до 70 тисяч євро в рік на працівника. Вони 40 років це роблять. Вони не дуже про себе говорять, не дуже масштабують. В них є конкретні організації, з якими вони працювали. І це цифри взяті з життя. Це, звичайно, по французьких нормах ставки за годину. Це 35 приблизно, від 25 до 35 євро за годину, там плюс страхові можуть нараховуватись. У нас це буде, ймовірно, менше, але це, власне, ключова річ без змін технологій, тільки на змінах поведінки. А зміна поведінки – це, власне, стосункові речі, які керуються емоціями. Чи про соціальний капітал, про ці речі, якісь коментарі? Я недавно слухав, більше читав таку публікацію від Статоплану, така школа проєктного менеджменту. І там вони розглядали кейси, робили опитування власне про те, як працює капітал, і очевидно пішли на якісь, наприклад, нечесні шляхи, чи щось там ви когось підвели, тому що вам потрібно дістати вигоду і все. І критикували тих, що казали, що вони не можуть переступити, кажуть, ні, в принципі, бізнес так не працює. От не працює і все. Ну, мені це важко це сприймати. Я вважаю, що це таки людини залежно від того, які вона собі ми можемо вернутися до слайду, де 80-40%, які підуть, які вважають, що інші підуть на щось заради грошей. І я розповім ще інший приклад. Ми маємо якусь історію про себе в голові теж, не тільки про тих мавп, які там живуть. Ми маємо якийсь образ себе. Ми для себе найважливіша мавпа, це зрозуміло. І ми ж в голові, ну там, прекрасні, чудові, героїчні, етичні і так далі. Дослідження, не пам'ятаю, в якому з університетів, з тих Гарвард, Стемфорд і так далі, майбутні священники, їх просили піти провести лекцію про, як це називається, про доброго самаритянина, тобто того, хто допомагає іншим. Перед тим розповідали, що ця тема важлива, потім казали, ой, слухай, там той хтось не прийшов, давай іди вже, бо треба підмінити, там люди чекають. І такі нехороші по дорозі підкидали, ну, якби, фіктивного епілептика. І майбутні священники, які щойно розповідали про те, як треба допомагати ближнім, і які вони, ну, милосердні, добрі і так далі, ну, їх же там чекають, хтось інший поможе. Власне, ми маємо якусь картинку про себе. Перевіряти можемо тільки реальністю, що я насправді зроблю в конкретній ситуації. Там від 60% йшли вести лекцію, а не допомагали людині. Була різниця, коли треба було читати лекцію, умовно, там про здоровий, ну, я примітивно скажу, про чищення зубів, більше лишалося, ще менше лишалося. Бо все-таки оця картинка, ну, підсилювала милосердність, співчуття і співпереживання. Але те, що ми про себе думаємо, і те, як ми діємо, не завжди то саме. І це теж може бути точка якогось, не знаю, там, болю, переживань. Бо часом хочеться змінитись, а про себе думаєш так, а робиш насправді ще якось інакше. І тоді зустріти цих трьох людей може бути непросто. Треба якимось самовихованням займатися собі, і ставити собі питання, і намагатися вирішувати. Там були відповіді, рефлексія, отих всі чотири цих. Спостереження, що я роблю, де я, на що воно мені, що зі мною відбувається. Соціальний капітал – велика така тема, прямо з цифрами. Давайте дрібніші речі розберемо. Економіка довіри. От де з'являються гроші, або втрачаються гроші, якщо її нема, або з'являються гроші, якщо довіра є. Дуже прості такі, попробуйте з щоденного життя ситуації, де довіра впливає на ефективність, от якщо так спитатись. Продажі в магазині. І яким чином? Якщо ти довіряєш, то вже з них парять, то щось хороше. Да. Угу. Да. Так.
Плюс, якщо один раз тобі впарили щось не то, що обіцяли, то більше ти там не купиш. Так. Я розкажу всім решту. Так. Так. І давайте ще зайти в середовище. Коли ви приходите на робоче місце, що ви робите? Відкриваєте пошту. Від, як залежить кількість пошти від того, є довіра в організації чи нема? Як довірить кількість пошти, як залежить кількість пошти в мейлбуці, в скринці, в залежності від того, чи є довіра в організації чи нема? Залежить. Якщо довіри нема, у вас буде мільйон листів з поясненнями, підтвердженнями, чому це треба робити, пошуки винних і так далі. Я тобі говорив, подивись, про підтвердження. Так. Якщо довіра є, достатньо листа і короткої комунікації. Бо якщо довіри нема, ми напишемо мільйон того, що потім нам прикриє наші чутливі місця. Якщо довіра є, ми просто попросимо зробити і отримаємо просту відповідь. Звиняй, не можу чи можу. Ну, що може бути ГТР? Рецензент? Так, але я просто тривожуся, а вдруг мене не хочу на перший раз. Але це ж я не довіряю. Тривожусь. Ну, але тривога, це ж я. Це теж недовіра. Довіра більше до себе. До себе, так. Так, абсолютно. Це ще може бути не недовірою до людей, а недовірою до супровічної комунікації, чи воно дійшло. Чи є може бути. Може бути. В інтернеті навіть є, що той потрібний хендшейк. Але якщо воно повторюється зразу в раз, то, ймовірно, я не техніці не довіряю. А, власне, довіра, як це не... Ну, ніби очевидні речі, довіра скорочує час на транзакції. Нам треба менше часу на пояснення, нам треба менше часу, власне, на виправдання, на гарантії безпеки. Ми можемо просто, швидше про щось домовитись. Ти точно зрозумів, що я тобі казав? Зворотні зв'язки ніхто не відміняв. Як ще довіра допомагає? Власне, це той кусочок, де було про креативність. І я показувала тілом, якщо довіра є, я буду працювати, ну, я не конче буду саме так ходити, але внутрішня позиція буде така. І що це означатиме? Я буду і приймати, я буду чути інших і буду віддавати. Якщо довіри нема, внутрішня я буду така. Ну, чи така, чи ще якась. Відповідно, щоб до мене достукатись, вам треба буде потратити купу зусиль. І щоб від мене щось отримати, теж купу зусиль. Власне, довіра нас відкриває. Або брак довіри закриває. Для делегування теж це важливий елемент, коли треба передати частину роботи і знати, що людина зробить так, як ти. Або ви довіритеся, що якщо вона зробить інакше, це теж буде добре. Ми коли говоримо про довіру, ми якось дуже про інших. А багато чого починається з себе. Для того, щоб делегувати, треба ще й собі повірити, що я буду готова це прийняти. Що не тільки я можу цей контроль відпустити. Ну, в тому плані, що якщо він довіряється, що вона не зробить це як, не буде ще щось, вона буде робити не так, щоб було загалом добре. Можливо, не так, як ми сподівалися, але вона теж буде намагатися це зробити добре, а не спочинити ще щось. Тобто це, щоб людині передати частину своїх функцій, за які сам несеш відповідальність, за які потім будеш відповідати ти, це треба мати в мій умі. Правда, соціальний обмін. Якщо говорити, власне, мовою бізнесу, картинка просто, щоб була. Коли ми говоримо про, коли я говорю от соціальний обмін, ми постійно обмінюємося там, не знаю, визнанням, увагою, ще чимось. На організаційному рівні це корпоративна культура. Що в нас прийнято робити? Прийнято дякувати. Прийнято помічати. Чи не прийнято? Власне, в яких нормах і правилах, що ми робимо можливим для обміну, що ми не робимо можливим для обміну. Власне, управління корпоративною культурою – це управління стосунками. Як ми бачимо себе в цьому світі, і як ми бачимо тих, з ким взаємодіємо. Чи вони нам страшні і великі, а ми маленькі і немічні, чи ми, не знаю, найкрутіші в світі і працюємо з такими самими крутими, тоді у нас горизонтально. Власне, це теж стосунки. Емпатія – оце відчуття іншого. Без емпатії ми не збудуємо стосунків.
Хоча б тому, що ми себе не будемо чути. Власне, теж є дослідження, що ми краще чуємо і розпізнаємо потреби і стани інших людей, якщо ми добре чуємо себе. Без емпатії я не розумітиму своїх потреб і не відчуватиму, не усвідомлюватиму потреб інших. І в бізнесі емпатія про продавців – це теж про емпатію. Ще. Дизайн мислення, підхід – він весь про емпатію. Почуйте клієнта, перепитайте і ще раз перепитайте. І спробуйте зробити не те, що вам хочеться, а те, що йому буде добре. Прикладіть свою компетентність до того, щоб його потребу задовільнити. Власне, якщо ми говоримо і працюємо довкола потреб, ми фактично вже на рівні емпатії. Не ідей і якихось абстракцій. На рівні потреб – це рівень емпатії. Лідерство – це стосунки. І те, що сучасне лідерство, сучасна модель лідерства говорить, вона говорить, що лідерство – це як? Показувати своїм прикладом, і я не почула, скажіть ще раз, будь ласка. Я сказала. Власне, лідерство зараз в групі, якщо дивитися через оцю теорію соціального обміну, лідером стає той, хто має відповідь на більшість потреб учасників групи. Тобто той, хто може відповісти, дати щось, або дати відповідь на базову потребу групи, або дати відповідь на більшій кількості. Тобто лідерство – це чутливість до контексту і чутливість до потреб інших людей. До їх мотивації, до їх можливостей і так далі. Лояльність і залученість. Ну, це однозначно стосунки. Різниця – лояльність, залученість. Лояльність – мені тут добре, я нікуди не піду. Не факт, що я добре працюватиму, але нікуди не піду. Ви ще помучитесь, щоб мене відправити, бо мені тут добре. Я ще й інших приведу сюди, бо тут добре і можна. Тобто лояльність не конче вирішує бізнесові проблеми. Якщо питання в кількості, це про лояльність. Для того, щоб була ефективність, треба, щоб була залученість. Щоб хотілося щось робити. Не тільки бути тут, бо, не знаю, печенька, тепло, тихо і люди приємні. А щоб те, що ми робимо, було цінним і важливим. Щоб був якийсь внутрішній резонанс на ту ціль, яку досягаємо. Щоб була персональна проекція тої цілі, яку ми робимо разом. Я часом це ілюструю прикладом. Якщо ми говоримо про бізнес, да, можна, а, да, там цікаві проекти, ще щось. Виходите в кафе. До якихось кафешок ви лояльні? Чи є кафешки, до яких ви залучені? Умовно, чи якщо б вони переїжджали в інше приміщення і попросили друзі, клієнти, поможіть? Чи ви потратили, не знаю, годину свого часу для того, щоб допомогти їм, не знаю, перенести столи? Ні. Залежить, як буде. Залежить. Але якісь образи виникають? Що вони такого для вас роблять, що ви би, залежить від умов, звичайно, були б готові потратити годину свого часу чи дві години свого часу? Сервіс. Який сервіс? Персональні стосунки. Угу. Хочеться з ними спілкуватися. Не тільки ця кава смачна, Ви чуєте там особливо, ви чуєте там особливим клієнтом, вони для вас роблять цю каву, власне, вони вас помічають. Те, що вони позиціонують в своїй цінності, співзвучно з моїми цінностями, ми на одній хвилі. І вони реалізовують ці цінності. Так, вони реалізовують ці цінності, окей. Я можу там, наприклад, не бути дуже там заклик від їхньої там умовно їжі, але від просто про які вони говорять, да. Про те, що вони посилають. Умовно розвивають місто, я прийду їм помагати. Так. Так, це звучало. Угу. Але, власне, оце те, що ми могли би робити на роботі. В своїх командах то точно. Будувати особливе ставлення, персональні стосунки і підтримувати, і чітко пильнувати цінності, які нам важливі. Можна запитати? Звичайно. Дивіться, в мене дуже така конкретна штука стосовно корпоративних стосунків. От в мене там дуже багато досвіду роботи в громадських організаціях. Тобто, коли люди роблять щось не за гроші. Там гроші завжди теж присутні. Так, от. І ми колись підняли дискусію на тему такого слова, як «дякую». От, чи досліджувалося в бізнес-комунікаціях, в комунікації в тімках фактор публічної подяки, навіть якщо вона не потрібна? Тобто, умовно, ти роздав обов'язки, люди їх роблять. Ти зібрав нараду і ти подякував там. Дякую тобі за це, що ти зробив. Хоча по факту ти можеш цього не робити.
воно працює. І публічне, і особисте дослідження є, я зараз не пригадаю там ні цифр, ні хто робив, воно впливає дуже сильно на залученість. І дякую, це частинка визнання. Є, якщо коротка відповідь є, воно працює. І воно працює, знаєте як? Помічанням роботи. Ти бачиш, що я роблю. І тобі не байдуже, що я роблю. Бо я роблю цю роботу і для тебе теж. І дякую, це ну, якби така соціально прийнятна, ще й дуже позитивна форма дати цю увагу. Але, власне, в основі там, що те, що ти робиш, мені не байдуже. Я помічаю. І тут, власне, коли говориться про визнання на роботі, це не треба кожен раз дарувати вимпели там, чи премії, чи ще щось. Помічайте, що люди роблять. І тут обидва фідбеки, і позитивний, і негативний, будуть важливі. Бо якщо все добре, а я ж маю внутрішнє мірило, наскільки добре. А ви кажете, ні-ні, все добре. А я ж знаю, що я зробила гірше, ніж минулий раз. Тобі байдуже. Обидва мають бути дуже релевантні. Бо, власне, вони тоді дадуть, власне, оцей стосунок, що не байдуже, важливо те, що ти робиш. А якщо важливо те, що я роблю, ймовірно, важлива і я. Ну, якщо можна, я ще трошки додумаю. Подяка – це важливо не тільки для того, кому дякую, а й для того, хто дякує. Uh-huh. Навіть була така стаття «Влашло Бока». Це він один з таких керівників HR-департменту Google. Що якщо людина вміє дякувати, вона більше задоволена життям. Там було про кедоністичний предміл, що людина весь час їй мало і мало. Це якщо людина не вміє дякувати за те, що вона отримала. Чи людям, чи будь-ко, там, да. Життю, ситуації. Да. Абсолютно. А може таке утрати, ви говорили, команда важливо будувати три речі. Які це саме? Особисте ставлення і там ще були інші. Увага. Я не пам'ятаю. Контекст залученості. І персональні цілі. Щоб був резонанс на цілі або на цінності. Ну, щоб задачі там теж не випадали. Бо ми можемо збиратися прекрасно пити чай і бути дуже залученими в те, які сорти чаю пити, але при тому не рушитися далі ну, в якусь ціль, в якусь задачу. Які навички? Тепер чи про бізнес є питання? Я би про якісь особисті навички, які можна, власне, теж через спостереження, через відносно просту роботу над собою розвивати. І чому тут оця картинка свідомо вибрана? Деякі картинки, бо прикольні. Стосунки потребують сповільненості. На бігу стосунки не будуються, бо для того, щоб помітити оці всі там, не знаю, підняті брови чи якісь речі, ми маємо власне, зосередитись і побачити саме цю людину, а не взаємодіяти з мавпою в голові. Тобто для того, щоб давати увагу в стосунки, ми маємо сповільнитись в першу чергу. І тут такий а-ля парадокс, в бізнесі треба швидко, а я кажу сповільнитись. Але якщо ми сповільнимося, ми стаємо ефективнішими, ми робимо саме те, що треба. Ми не літаємо в тривозі і суєті, ми фокусуємося і робимо саме ті найважливіші речі. І сповільнитись буває ефективніше, ніж в тривозі і паніці робити якісь суперпродуктивні штуки. Для стосунків добре би бути впевненим. Власне, для того, щоб могти бути відкритим, власне, мати довіру до себе. І якщо впевненість розкласти на ще простіші речі, я, ви помічаєте, люблю розкладати речі на якісь простіші речі. Якщо впевненість розкласти на щось простіше, на що би ви її розкладали? Досвід знання. Досвід знання. Угу. І це десь сюди лягає. Сюди, сюди. Сюди, окей. Угу. Це теж певна робота з досвідом, який був. Угу. Це безпека. Це безпека. Угу. Спокій. Спокій. От говорите так, як і я би сказала. Я би розділила на границі. Власне, про безпеку. Це моє минуле фонить. Власне, границі. Усвідомлення, що зі мною можна і що не можна робити. І це буде про безпеку. Якщо я знаю, що зі мною можна і не можна, і не буду влітати в ситуацію, де зі мною щось відбувається,
воно само зі мною щось відбувається. Якщо я розумію, що от так зі мною не треба, імовірно, я туди не піду. Або швидше це помічу. І це теж про сповільнення. Це про границі, розуміти, де я закінчуюсь, де мої обмеження також. І, власне, наповнення цих границь, те, що ви говорите про досвід, можливо, про цінності, ще про якісь речі. Бо границя сама по собі, вона крихка. Границя має бути наповнена. Уявіть собі, що ми були б надутими кульками, і в нас можна було б штрикати. Ми б руйнувалися. Ми наповнені, ми маємо, навіть якщо ми десь поранимося, ми заживемо. Власне, так само з емоційними речами. Ми маємо мати внутрішнє оце м'ясо. Це будуть цінності, це будуть наші почуття потреби, це буде наш досвід, це буде знання наших особливостей. Чим краще ми себе знаємо, тим, власне, ми наповненіші і впевненіші, і тим ясніші наші границі. Тим ми безпечніше чуємося, бо ми розуміємо, що нам підходить, що нам не підходить. Якщо питання, кажіть. І, власне, от границі з наповненням, з цінностями дають власну позицію. В когось вона буде така, в когось вона буде, не знаю, там, як в того ж слона. Власне, розуміння, хто я, на чому я стою, які мої потреби і як я їх досягаю. Бо мені здається, що багато проблем в бізнесі від того, що ми не дуже знаємо, хто ми. І ми не дуже розуміємо, хто довкола нас. Ми приходимо, вважаючи себе класними футболістами в організацію, починаємо грати в футбол, а організація грає в більярд. Чи в боулінг. Чи в шахи. Зазвичай в пінг-понг. А ми пробуємо бути успішними, граючи в футбол. Бо ми колись, нам це вдалося. От, власне, розуміти, якщо я футболіст, окей, я буду шукати тих, хто класно грає в футбол і зможуть оцінити, як я граю в футбол. Теж. Угу. Власне, розуміти, хто я, мати цю позицію. Оскільки в мене там в минулому досвід HR-у, для HR-ів це взагалі ключова річ, бо HR дуже часто як управлінська функція між іншими функціями, і поки ти не знаєш, який ти HR і що ти робиш, хитає і штурмить. Проджект-менеджери, які часто виходять з технічних працівників, вони не дуже знають, що є їхньою відповідальністю, власне, що є їхніми границями, є, бракує досвіду, теж штормить. Вони або беруть всю відповідальність, або кажуть, ви там щось робіть, аби нічого не, там не впало. Власне, чим чіткіше і ясніше я розумію, який я звір і в яку я гру граю, тим простіше мені підтримувати і безпеку, і свою впевненість. Якщо я пробую вдавати когось, ну, це шлях трохи в нікуди. Ну, бо я тоді стою в якійсь неприродній для себе. Ще раз скажіть. Як тоді синдром самозванця? А як він від цей? Наприклад, коли у вас ще бракує досвіду, і ви просто мусите вдавати, щоб ви знаєте, що робите. А я вас трошки розчарую. Синдром самозванця частіше про людей, які з досвідом. Людей без досвіду частіше Данінг-Крюгер, які вважають, що вони молодці і герої. Власне, поки я не знаю, чого багато є, мені здається, що я знаю все. Власне, частіше синдром самозванця, коли я вже якийсь там кризу ідентичності пройшла і бачу, скільки я ще не знаю. Статистично частіше так, звичайно, бувають винятки. І тут, власне, оці, якщо відповідати докладно на ваше питання, це про те, наскільки я той досвід, який зі мною стається, вмію класти собі всерединку. Наскільки, бо ідентичність формується через взаємодію. Я можу прочитати там, не знаю, сотню книжок про глину, але поки я не зліплю перше горнятко, я не знатиму, як воно. І на першому горнятку я ще не стану гончарем. Гончарем я стану на якомусь тисячному горнятку. Кожне горнятко буде додавати до моєї ідентичності. Тільки якщо я буду помічати кожне горнятко, яке я зробила. Бо якщо я буду, не знаю, в якихось своїх абстрактних переживаннях щось ліпити і не присвоювати, мені кожне горнятко здаватиметься неправильним, я себе не прийму гончарем. Власне, якщо я не асимілюватиму, не прийматиму
ті горнятки, які в мене вдаються, не помічатиму, що в цього ручка рівніша, тут мені ще й колір вдалося, і так далі, і так далі, і так далі. Як кожне наступне горнятко відрізняється від попереднього. Власне, тільки через досвід ми наповнюємося, і ми можемо тоді з цим синдромом самозванця справлятися. А наше нарцистичне середовище каже, давай більше, в інші горнятка вже відразу хороші. Ну і ясно, що складно не розхитатися. Але тоді ми орієнтуємося на інших, а не на свої горнятка. Певна відкритість. Власне, все, ну, те, що я казала, з цієї позиції ми стосунки не збудуємо. І коли мені нікого не треба, ну, будуть специфічні стосунки. Може, вони якісь будуть. Власне, готовність бачити. І тут димні такі трохи окуляри, для того, щоб нагадати, що ми завжди дивимося на те, що відбувається через призму існуючого досвіду. Що ми дивимося через тих мавп, які вже в нас є в голові. От для того, щоб будувати якісні стосунки, повільніше і уважніше, щоб помічати саме цієї людини прояви, реакції, зміни тої ж міміки, жестів, чуть-чуть дистанції. Це ті зворотні зв'язки, які ми завжди даємо. Ну, ми пробуємо себе контролювати, але ми все рівно будемо якось реагувати на дії іншої людини. Асертивність. Здатність взаємодіяти, комунікувати, бережучи, усвідомлюючи свої границі і не зачіпаючи границь інших людей. От казати мені щось потрібно, я не зачіпаю чиїхось границь. Якщо я кажу, ти маєш це зробити, я зачіпаю чиїсь границі. А якщо я ще й не кажу, а думаю, що ти маєш, то я створюю багато когнітивних дисонансів і роблю стосунки практично неможливими. Бо я тоді буду починати з наїзду, а чому ти не зробив? Ну, бо попередній діалог відбувся в голові, я вже буду заходити з якоїсь звинувачення. Власне, асертивність – це от кришталева куля. Власне, розуміти, що інші не знають, чого ви хочете, і говорити про свої бажання – це окей, і питатися про бажання інших – це дуже окей. Не в кожній ситуації асертивність помічна. Власне, проти дядька з ломом краще агресія. Десь краще, там, не знаю, трошки більше ніжності, але про те, щоб починати стосунки, ну, якщо ми починаємо її з агресії, то зрозуміло, що щось ми там вже викличемо. Чи зустрічну агресію, чи втечу. Якщо ми починаємо з асертивної позиції, в нас є шанс теж зустрітися з людиною в її природному стані. Там, неналяканому чи неперезбудженому. І ще раз про агресивність. Малятка – дуже агресивні створіння. Бо їм, як від мами чи тата щось треба, вони ж ну, вміють добиватися. І мені здається, що от природа робить дуже цікаві штуки. Чому кошенята і малі діти такі милі? Це теж їхня форма агресивності. Їхня форма, щоб нам захотілося щось для них зробити. Ну як ви пройдете мимо милого кошенятка, яке ще й каже «мяу». Тому вже захочеться його там взяти на ручки. І це його агресія. Він настільки милий і беззахисний. І малятко, яке плаче, ну ви попадаєте в почуття провини і все, що завгодно, ви будете робити для нього те, що зараз можете. Власне, агресія – це не конче про силу, статус і всі інші штуки. Агресія може бажання, рух до, може мати дуже різні форми. Але, власне, для того, щоб стосунки сталися, вона має бути. Мені щось від вас має бути треба. Давайте почнемо. Я маю бути не в депресивному стані, мені взагалі щось має бути треба. Бо я можу бути ну, в якомусь ауті, і мені вже що є, то є, і слава Богу. Мені щось має бути треба, і я би мала вміти це адресувати тим, кого помічаю адекватним для задоволення саме цієї потреби. Бо я теж можу з якоюсь потребою йти не до тих людей. Тобто агресивність скеровувати не конче так. Емоційний інтелект. Вертаємося в першу частину. Усвідомлення своїх емоцій. Бо якщо я стискаю щелепи, мені складно дихати, кулаки в мене там прямо сюди-туди, а мене питають, що з тобою? Такий, все добре? Дуже добре. То на стосунки це буде впливати. Дуже добре. Отак і буде. Да? Чим краще я усвідомлюю, чому важливі емоції? Емоції говорять про потреби. От чим ясніше ви розумієте емоції, тим ясніше ви розумієте потреби.
Якщо починати зміни на ідеях, не факт, що ви попадете туди, куди треба. Якщо починати зміни на емоціях, умовно, від того, як є, я не знаю, там, довільну ситуацію, мені сумно чи зло, чи страшно, це буде інший імпульс і інший рух, і інша потреба. Бо на злості ви зробите одне, на сумі ви зробите зовсім інше, на страху ви зробите ще щось інше. І це ще раз про те, що стосунки потребують, так як любов, Господи, як вони називаються, часом слова вилітають, дикобразів, стосунки розвиваються, як любов дикобразів, повільно і обережно. І тоді в них є шанс. Власне, щоб ми мали час себе помітити, інших помітити і якось таки зустрітися, оцей контакт крізь наші натовпи мавп збудувати. Це те, що я хотіла сказати. Раптом є якісь коментарі, питання, відгуки. Досить агресивний слайд. Так! Попробуйте не задати мені питання, я ж така мила. Способи, крім от побути в ній і чути добре, не добре, оцінити його багато чи його мало. Я можу відповісти з позиції консультанта зовнішнього, в якій я часто буваю. І прийшовши з позиції зовнішнього консультанта, я можу провести кілька інтерв'ю. І, власне, ІСОР пропонує методику горизонталь-вертикаль. Бажано горизонталь, управлінська, вертикаль хоча б по одному підрозділу, тому що з кожного рівня організаційно видно різні речі. Посортувати те, що я почула, по дисфункціях. І я матиму вам діагностику. І ще добре би побути в колективі, в групі, не тільки один на один, подивитися, як група взаємодіє, бо кожен розкаже свою картину світу, а якісь процеси я можу помітити тільки в динаміці. Можна? Чи числовий якийсь вимір є, чи як воно оцінюється? Ну, там, достатньо, недостатньо? Чи... Там, ймовірно, буде більше дисфункцій тут, менше дисфункцій тут. Тобто... Так як культура, воно буде описано, що відбувається, що не відбувається. Тобто, обчислюється воно ймовірність? Скорше, тенденцію до того або тенденцію до того. Але оскільки це спостережувана поведінка, я бачу, що ми уникаємо конфліктів і тримаємо фасади. Що це означатиме? Недовіра. Недовіра. І як недовіра, на що в нас впливає і так далі. Угу. Таке питання. Говорять, що риба гниє з голови. Є такі підхід, що немає поганих команд і погані менеджери. Риба гниє з різних місць, але корпоративна культура будується так, з голови. Таке питання. Який хороший менеджер, ознаки ваші, так? І який поганий? Угу. Той, який досягає поставлених цілей. Якщо говорити саме про менеджера, от чисто управлінська роль – це досягнені цілі. Але ж не ви цілі. Як так? Маємо ти мила, його снігнений, печенька роздавати. Питання про менеджера. Нічого не знаю. Менеджер-менеджер? Нічого не знаю. Конфеті має розсипати. Чи міряємо? Власне, якщо би говорити про лідера, я би говорила про емпатійність, про включеність в стосунки. Власне, я би розділяла управлінську функцію, як управлінську досягнення результату. Щодо культури корпоративної, прошу. Як і взагалі які шляхи її формування? Я можу назвати два такі досить протилежні кейси. Тут в нас була вже одна така доповідь колись давніше з Києва розповідав доповідач про таку, яку в них культуру, як формувалася в, ну, в його команді культура, які принципи, все. І воно якось природньо виходило. Вони досить природні принципи. Я ще стикався з тим, коли культура просто зверху якась штучно нав'язується. Коли якийсь core values, треба було їх всі вчити, приїжджали час від часу, якісь бабині там розказували по кожному пункту, що вони під тим розуміють. Але, скажімо, в реальності то половина взагалі не виконувалася. От як справді, ну, можливо, як це важливо, як це добре, щоб її справді реальні культури сформувати, а не штучно? Культура, вона все рівно реальна, яка б вона не була. Давайте розіб'ємо теж культуру на щось простіше. Що таке культура? Це поведінка. Яку поведінку ми підтримуємо, знову ж таки, оцим позитивним емоційним обміном і економічними якимись речами. І
поведінка, культура задається лідером як приклад успішної рольової моделі. Я бачу світ так, ми будемо взаємодіяти в ньому так, ми будемо успішними. Якщо це підтверджується практикою, люди, які прийшли до цього лідера, будуть наслідувати рольову модель. Тобто будуть переймати цінності, норми, правила до якоїсь межі, наскільки вони корелюють з їхніми цінностями. З іншого боку, культура має відповідати бізнес-задачі. Бо в сервісній організації в нас буде одна культура, в продуктовій трошки інша, бо інші цілі, інші потреби. Ми можемо, інакше скажу, і культура буде жити в організації, поки вона є ефективним інструментом адаптації до умов зовнішнього середовища. Якщо міняється середовище чи міняються цілі, буде потреба змінити організаційну культуру. І тут лідеру вже доведеться від якихось своїх поведінкових моделей відмовитись, впроваджувати нові. І якщо він це робитиме послідовно, ця культура зміниться. Лідеру можуть допомагати HR, менеджери, хто завгодно. Фактично, ми маємо для зміни організаційної культури, це довгий процес, показати, впровадити і підтримати інші моделі поведінки. І попрацювати з страхами і запереченнями, які їх не пускають. У мене до цього питання, ця методика, вона більше звучить як для компаній, нехай тут 200 людей, де всі знають одне одного в обличчя, і де лідер цієї компанії може бути рольовою моделлю для будь-кого рядового працівника. А якщо між рядовим працівником і умовним CEO, який мав би бути рольмоделом? Між ними лінійний менеджер або 2-3 лінійних менеджери. Є методики от, підібрати оцих менеджерів таким чином, щоб вони... Це щастя, якщо можемо підібрати. А уявіть ситуацію, в нас компанія об'єдналася з іншою компанією. Клас. І нам треба злити або вибрати одну з культур. Ви ж не будете всіх міняти. Ви будете когось вчити, когось ротувати, якісь робити переміщення, власне, підтримуючи ті моделі. І якби знижуючи. А як може CEO проконтролювати цей процес? CEO стає рольовою моделлю, і він каже, що в нашій компанії є цінності ABC. Але люди на місцях, наприклад, от, там, перший директ-менеджер, він робить і культивує абсолютно не ту поведінку, про яку говорить топ-менеджер. І далі оце от, в цьому ланцюжку лінійних менеджерів, воно все губиться. Так, да. І це величезна робота з комунікацією, це величезна робота HR-на для того, щоб і цю комунікацію туди і назад вибудувати, і підтримати, може він робить не со зла, а тому що не вміє, підтримати, навчити, а якщо він, ну не знаю, принципово робить, тоді міняти. Організація зв'язана багатьма ниточками, не тільки. І тоді теж питання, що з культурою, якщо зв'язки не працюють? Це може бути теж характеристикою культури, розірваність рівнів. Ефективно культура працює, коли є зворотні фідбеки не тільки на такому локальному рівні, а прямі, навіть може бути на хорошу, зрозуміти всі процеси. Ми говоримо про емоційний інтелект, ніби себе якось бачимо, але можливо кожен з нас, ну я вже в мене, наприклад, в команді є проблема з комунікацією з іншою людиною. І я розумію, що якщо я свій емоційний інтелект можу викладати, чи можу я якось спортувати на виховання емоційного інтелекту іншої людини, при моїй команді, і спортувати на результати вже її дії. Бо якщо для мене будуть якісь очевидні речі, то для тої людини не може бути неочевидні, створюється певний конфлікт. І чи можна це вирішити без допомоги HR або топ-менеджерів? Ви говорите, що ви робите вже велику роботу для цього. І збільшуючи власне усвідомлення, я допускаю, в якийсь момент ви зміните свою поведінку і будете краще розуміти потреби цієї іншої людини. І тут багато залежатиме, звичайно, і від вашої доброї волі, і від доброї волі цієї людини, чи ви зустрінетесь, чи ні. Я не буду казати, що це завжди можливо, оскільки є дві людини, це не завжди можливо, але міняючи свою поведінку, ви вже впливаєте на поведінку іншої людини. І це про управління складними розмовами. Це можливо. Це робота.